5 літрів крові втратили понад 30 рівненських правоохоронців, втім без поранень та ушкоджень. У свій робочий день працівники Головного управління Національної поліції області вирішили подбати не лише про порядок та безпеку населення, але й про здоров'я дітей. До 1 червня вони здали кров для швидкого одужання маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення Рівненської обласної дитячої лікарні, які потребують донорської крові. Поліцейський роти особливого призначення Микола Хижак розповідає, йому вкрай приємно допомагати малечі, і перед робочим днем о 8 ранку чоловік охоче прийшов здавати кров. Здавав кров дітям, які потребують допомоги. Це онкохворі діти в основному. Я вже неодноразово здаю кров. Майже кожного року долучаю до цієї акції. Працівники правоохоронних органів, але навіть не тільки працівники правоохоронних органів, це звичайні цивільні люди повинні долучатися до таких акцій, бо дуже багато дітей, це онкохворі діти, які потребують крові. У медичній кімнаті Микола здавати кров не боїться, а навпаки відчуває себе впевнено. Боятися взагалі нічого. Ну, можливо, як будете перший раз здавати, трошки будете хвилюватись, ну, з другим, третім, четвертим разом, бо на це все пройде. Кров ніколи не може бути зайвою, і на станції завжди потрібен запас, розповідають у медзакладі, а правоохоронцям тут завжди раді. Медики кажуть, це здорові молоді люди, які неабияк допомагають попри щоденну роботу. Вони в нас проходять медичне обстеження, і донором можуть бути тільки люди, які абсолютно здорові. Будь-які захворювання, навіть перенесені вірусні інфекції, грип звичайний, вживання ліків – це є протипоказ для здачі крові. Тому що це є абсолютно здорові люди, яких ми чекаємо, які до нас приходять. Так. Правоохоронці зазначають, що ця здача крові – неразова акція, і надалі вони планують сприяти регулярному поповненню банку крові. Також до Дня дитини правоохоронці самостійно зібрали 42 тисячі гривень, на які придбали медикаменти для маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення Рівненської обласної дитячої лікарні. Ліна Примак, Павло Стецюк, у ритмі подій.